колективу виявив бажання, аби на чолі підприємства і надалі залишався Василь Омелянович. Але також я отримував листа від громадської організації «Майдан», яка має зауваження деякі до Василя Омеляновича як до керівника. Я думаю, що всім нам треба прийняти спільне рішення. В понеділок у мене кінчається контракт, то зато ми цю процедуру проходимо черговий раз. Усі показники висвітлюються, зважуються на рівні області, на рівні Києва. Непоганий результат роботи директора і люди задоволені. Люди, кожен скаже, що нам треба цього директора. У нас ще такого не було, щоб директор йшов на затвердження і запитали нас. Ми підтримували і перед тим, але наших, ну, можна казати, не звідали нас. Звідали адміністрацію, яка, ну, все-таки ж ми працюємо більше з ним, а не ви. Починаю 60-ту року, коли Василь мене став директором, у нас, можна казати, виросла в три рази. Минулий рік ми, наприклад, досягли рівня 10 мільйонів 900. То в три рази більше, як було у нас в 80-му році. Той показник, і я хотіла ще звернути увагу теж, починаючи заробітна плата з 10-го року, у нас була 1864 гривні. На нинішній день у нас 4088 гривень. Мені теж прикро, що сталося таке враження, що буцімто ми створюємо проблему для лісництва. Ми далекі від того. Нас єдине цікаве. Правда, справедливість. Намагаємося ці речі класти в основу нашої діяльності. Ми практично, чому писали ці звернення? Та тільки тому, що до нас люди звертали.